Всім привіт, ви на каналі VIAVISION, з вами В'ячеслав, і це мій приклад бою із Віверною Салану в грі Enshrouded. Бій з Віверною починається, як тільки ми спустимося до центральної площі замку. І вона вискакує ось так на нас із своєї схованки. Для початку ухиляюся від її далекобійної атаки. Вона більш небезпечна для магів і лучників. Адже, як боєць ближнього бою, я, звісно, буду більшу частину цього бою бачити її тут. Як бачите, такі сірі зони на долівці, це вона нас атакує на своїми снарядами. А це вона прикликає ось цих маленьких жуків, котрі будуть виступати в ролі саммонів. Трошки спробував її магічною паличкою подамажити, особливого ефекту не побачив. І переходжу далі в ближній бій. Потрібно бути обережним від її цієї колової атаки хвостом, адже вона, крім того, що наносить шкоду, ще може і застанити нас. А її самони можна легко розбираються з зброєю і з шкодою по площі. Прийшов на сокиру для того, щоб збільшити шкоду. Особливо великого демеджу по мені вона не наносить, оскільки я в танківському спекові і мідній броні. Потрадає значну кількість хп. Але, як бачите, її магічні снаряди добре пробивають. Єдиним нюансом, котрий мені не сподобався в цьому бойові, це саме при викликах тих жуків, вони не надто наносять велику шкоду, на відміну від її магічних атак і стану хвостом. Але ж знатно відволікають, і я взагалі невеликий любитель самонів на боях із босом. Трошки підлікувався, ще кілька жуків. Єдиний мінус сокири, хоча в неї велика шкода, але вона не має такого широкого удару, як одноручний меч, котрий добре справляється із шкодою по самій Віверні і із винищенням одночасно її самонів. Як бачите, Віверна насправді має свою вагу в цій грі, і по її модельці, по хвостові, навіть під час бою можна вистрибнути її на спину, якщо добре постаратися. Ну і вирішив для краси, так би мовити, виконати кілька ударів у падінні. Вони наносять більшу шкоду, а оскільки Віверна має великий хітбокс, то і потрапити цією атакою по ній не важко. Ухилитись від таких атак, звісно, можна було. Але в танківському спекові не настільки це й необхідно. Ну і вже ж Віверни залишилося близько 20% хп. Розібравшись швиденько із жуками, навіть отримавши 15 рівень під час цього першого бою з нею. І очко на очок, звісно ж. Я використовую поперемінно то бенти, то лікувальне зілля велике на 400 хп. В цілому босс дає вікна для того, щоб можна було цілитися. Особливо легко атакувати її під час її виклику самонів.
Ну і фінальний удар. Помилуємося трошки з довганим ворогом. У неї здобувається з неї голова Віверни. Це трофей, котрий використовується для посилення полум'я. Каблучка командира. Хороше кільце, котре дає плюс 30% мани і плюс 30% здоров'я. Це більше для магічних класів. І ключ від замку Пайк. Відкриває всі двері в замку Пайк, що в Пайк Мінріч. Предмет необхідний для того, щоб дослідити сам замок. Віднайти там кілька трофеїв, елементи обладунку північної варти і дізнатися більше про саму гру. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі UAVSU.